Ты включай микрофон. Андрюх, включи. Тим часом у нас уже на ігровому майданчику міста спорту з'явилися учасники другого сьогоднішнього поєдинку у зимовому чемпіонаті столиці, що проходить тут у місті спорту, Тайгерс проти команди Nutrilite. У першому турі команда Тайгерс поступилася 0-2. Ця команда програла колективові Маракана. Nutrilite натомість зазнав ще більшу глушливу фіаско у поєдинку із Ніжином, пропустивши аж 7 м'ячів, на три з яких лише відповів влучними пострілами. Тобто сьогодні зустрічаються команди, які ще не мають залікових балів у цьому сезоні, у прем'єрному сезоні в зимовому чемпіонаті столиці з футболу 6-6. Тайгерс на цей поєдинок вийшов у такому складі. У воротах Віктор Кракович, 17-й від Іван Климентів, 10-й Ігор Манаєнко, 25-й Даніл Руденко, 3-й Олександр Тур, 7-й Максим Ходак, 69-й Микола Давиденко, 9-й номер Андрій Величко. Величко і Давиденко сьогодні дебютують у зимовому сезоні. У першому турі їх не було, Тайгерс їх дозаявив до участі у цих змаганнях. Ось саме зараз Давиденко і був з м'ячем. Колектив Nutrilite. У воротах Микита Ярмола, 5-й Микита Веремій, 13-й Володимир Гриненко, 12-й Артем Журавель, 18-й Олексій Кириленко, 6-й Михайло Курій, 3-й Микола Хоменко, 8-й Віталій Цолан, 14-й Володимир Цолан, 11-й номер Валентин Чермалих. Ось таких бійців кинули керівники команд на цей поєдинок. На поєдинок, який для обох учасників є доволі принциповим, адже, як я вже сказав, ані Nutrilite, ані Тайгерс у першому турі очками не розбагатіли. Проводять цей матч арбітри Олександр Грица і Олександр Сусленко. Команда Тайгерс, я поспілкувався із керівником цього колективу перед початком цього поєдинку, плекає такі чистолюбні наміри у цьому турнірі. Завдання чемпіонства у них немає, але у них і немає завдання фінішувати. Але вони і не хочуть фінішувати останніми або ж передостанніми. Тобто націлюються в трійку ці гравці Тайгерс, що представляють район Троєщини у чемпіонаті Києва з футболу 6-6 зимовому сезоні. Колектив Nutrilite у цьому сезоні, маю на увазі чемпіонат Києва з футболу, традиційні турніри дуже непогано виступають, але поки що ось у зимовому турнірі у них справи поки що йдуть не дуже добре. Вони аж 7 м'ячів пропустили від колективу Ніжин. Ну, Ніжин, в принципі, також дуже непогана команда, яка цьогоріч дебютує. Зараз перший удар у площину воріт Тайгерса завдавав його Артем Журавель, але голкіпер впорався з цим пострілом. Віктор Кракович відбив цей момент. Ну, а зараз уже рятує свою команду Микита Ярмола, пробував Максим Ходак, капітан команди Тайгри, 7-й номер у нього на футболці. Сам він зараз подав кутовий. Давиденко влучає у Гриненка. Знову Давиденко проти Гриненка. Давиденко сам шукає підтримку, шукає, продовжує шукати і нарешті таки знаходить підтримку 69-й номер команди Тайгра. Зараз він на ударній позиції, пробиває в ближній кут, але заробляє лише кутовий для своєї команди. Позаєктно м'яч поцілив у захисника після удару Миколи Давиденка. Дуже непогано увірвався у гру цей виконавець, який сьогодні дебютує у змаганнях під гідою Асоціації масфутболу Києва. Я вже казав, новачок він цієї команди у цьому турнірі. Ну, а зараз непорозуміння із гравцями Тайгерс призвело до того, що аут кидатиме Володимир Гриненко із колективу Nutrilite. Гриненко кидає. Цолан. Цолан на протилежний фланг. Не доходить м'яч до його партнера. Двоє Цоланів, Віталій і Володимир, представлені у команді Nutrilite. Зараз м'яч летить до Гриненка. Гриненко відпускає його далеко від себе. Встигне? Так, встигає Гриненко, прострільну передачу віддає, але ні на кого ця м'яч зараз нікого із гравців Nutrilite не дійшов. Контратака від Тайгерса. Давиденко. Давиденко віддає прострільну передачу на свого партнера. 1-0 відзначається до Тайгерса Даніл Руденко, 25-й номер. На 4-й хвилині поєдинку виводить Тайгерс уперед. Ось такий стрімкий початок від Тайгерса. 1-0 уже на 4-й хвилині поєдинку. Класну таку атаку провела ця команда і відкрила. Першими забили гол у цьому поєдинку гравці Тайгерса. Даніл Руденко це зробив. 1-0. Тут навіть на протилежній трибуні є прихильники Тайгерса. Вони там розгорнули полотно з надписом своєї команди, своїх улюбленців. Ще один удар поворотом Nutrilite завдає Олександр Тур. І ще один постріл від Тура. Ну, зараз штурмує Тайгерс великими силами. Удари є.
у гравців цієї команди б'ють. Вони поворотом з різних позицій. Вже одну свою спробу вони реалізували зусиллями Даніла Руденка. Кракович вперед не точно віддає Кракович. На гравця команди Нутрила м'яч прилетів. Але Давиденко, але ні, це не Давиденко. Це Олександр тут, тут як тут. Обікрав він зараз опонента. Обікрав він зараз Микиту Веремія. На капітана йшов м'яч. Максим Ходак зараз не повірив у своє щастя, не повірив, що м'яч таки долетить до нього. Засмутився зараз капітан Тайгерсів. Але треба продовжувати грати, тим паче, коли ти капітан. Ти натхненник свого колективу і в тебе дуже-дуже такі розширені права насправді. Пробиває Артем Журавель і м'яч летить вище воріт після пострілу Журавля. Ну, Журавель також гравець з добре поставленим ударом. Він і в традиційному чемпіонаті Києва з футболу 6-6 чимало забивав для своєї команди важливих м'ячів. Зараз Журавель також був на вогневому рубежі, пробивав, але Краковича засмутити поки що йому не вдається. Та, власне, поки що жодному із гравців Нутрилайта не вдається засмутити голкіпера команди Тайгерс Віктора Краковича. Натомість у воротах Микити Ярмоли вже один м'яч побував. Відбувається зараз Тайгерс, відбувається Микола Давиденко, м'яч летить за межі поля. Ну і також зі слів того самого керівника команди Тайгерс, я зрозумів, що ця команда також у найближчому майбутньому планує спробувати свої сили і у чемпіонаті Києва з футболу 6-6 у традиційному. Зараз близьким був гравець команди Нутрилайт до того, щоб доставити м'яча до сітки воріт Тайгерс. І засмутити таки Віктора Краковича вперше у цьому поєдинку, але не вдалося. Зараз щастя було на боці саме голкіпера команди Тайгерс Віктора Краковича. М'яч пройшов повз його ворота. Давиденко. Давиденко б'є. Дуже сильно зараз б'є Давиденко. М'яч летить над воротами. Швидкий футбол у виконанні обох команд ми з вами спостерігаємо. Ще один удар від 12-го номера команди Нутрилайт Артема. Ні, це 14-й пробив. Це Володимир Цолан. Цолан уже двічі поблизьким до того, щоб засмутити Віктора Краковича. Двічі поблизьким до того, щоб зрівняти рахунок. Але поки що не вдалося Нутрилайтові забити. І так само зараз не вдається забити Андрію Величко. Програв він боротьбу Микиті Ярмолі. Микита Ярмола виграв зараз ближній бій у свого опонента і врятував Нутрилайт від другого м'яча, що в першому таймі, який міг відбутися. 7-ма хвилина, 1-0 на користь Тайгерса. Нагадаю, що Даніл Руденко відкрив рахунок на 4-й хвилині поєдинку. Ну, такими ударами, які зараз ось один з них був у Микити Веремія, звичайно, дуже важко засмутити Віктора Краковича. Кракович вперед завантажує свого форварда, але Журавель. Журавель перший на м'ячі. Журавель зберігає м'яч для своєї команди, а Ярмола вибиває його за межі поля. А от кине Микола Давиденко. Доволі непоганий футбол демонструють обидві команди. Вже один забитий м'яч є. Манаєнко неточну передачу віддає Ігор. Технічна пауза в нашому поєдинку. Це значить, що є місце і для реклами. Нагадаю, що титульним партнером Асоціації масфутболу Києва є компанія «Парімач». Заряджений перемагати. Інформаційний партнер – портал «Чемпіон.com.ua». Ну, ми тим часом зараз маємо з вами змогу переглянути повтори небезпечних моментів, що мали місце у першому таймі. І все, нарешті матч продовжується. Нарешті матч продовжується. 9 хвилин вже зіграно. Буде кутовий для команди Нутрилайт з правого флангу. Гриненко відкрити. Ну тут намагається відкритися якомога більше гравців Нутрилайту, але, звичайно, всім відкритися не вдасться. Перехоплення є від гравця команди Тайгерс.
Величко, Величко на швидкості можна віддавати. Віддає Величко. Забиває класний гол Ігор Манаєнко. Потужний удар. Головне точний. Який точний удар зараз вийшов Манаєнка на 9-й хвилині поєдинку. Поліпшився настрій після цього голу у прихильників Тайгерса. Вони там полотном із надписом своїх улюбленців махають на протилежній трибуні. Ну, звичайно, зараз є вже чимало приводів для радощів у прихильників Тайгерса. Їхні улюбленці ведуть вже з рахунком 2-0. І ось гол Ігора Манаєнка. Ну, насправді, дуже красивий м'яч. І дуже важливий цей гол для його команди. Адже, я думаю, що він надасть впевненості саме гравцям Тайгерса. І впевненості, в принципі, так і чимало було у своїх силах у гравців Тайгерса. Але тепер ще більше буде, адже вони лідирують із рахунком 2-0. Стандарт. Стандарт заробила команда Нутрилайт біля м'яча. Володимир Цолан може вдарити Цолан. Цолана з цим все в порядку. Тому цілком слушно, що зараз Віктор Кракович дуже активно вибудовує стінку перед м'ячем. Цолан. Цолан розбігається, Цолан розігрує. Стандарт зі своїм партнером, близьким, яким зараз до голу був інший Цолан, Віталій Цолан. Це Володимир віддав на Віталія, і Віталій пробивав, і м'яч якимось дивом пройшов повз дальню дев'ятку воріт, що їх захищає Віктор Кракович. Тут зараз ще і ушкодження у нас отримав гравець команди Тайгерс. Не знаю, що там трапилось. Сподіваємось, що все буде добре із цим гравцем. Зараз Микола Біляєв чеклує над футболістом Тайгерса. Прагне повернути його на футбольне поле. А це Микола Давиденко. Лежить і вже підводиться на ноги потихеньку 69-й номер команди Тайгерс. Я думаю, що все з ним буде добре. Адже сьогодні Микола Давиденко лише починає свій шлях у масовому футболі столиці. Раніше він не виступав у змаганнях під гідою АМФК. Так, залишає поле 69-й номер команди Тайгерс. І наш матч продовжується. Голкіпер Віктор Кракович вперед неточну передачу віддає, хоча зараз і Кириленко не зумів перехопити. М'яч летить за межі поля. Руденко. Клементьєв пробиває у нас гравець Тайгерса. Це Микола Давиденко і заробляє для своєї команди кутовий на 11-й хвилині. Над цікавого двобою між командами Тайгерс і Нутрилайт. Я також вам нагадаю, що за всіма турнірними перипетіями ви можете спостерігати на нашому сайті amfk.com.ua. Він постійно працює, постійно оновлюється. І вся найцікавіша інформація саме там. Зараз Журавель був близьким до того, щоб я вніс своєчасно зміни до турнірної таблиці, зміни до протоколу матча. Зараз Журавель міг відзначити забитим м'ячем і змінити статистику цього протистояння. Але не відзначився. Рахунок не змінюється. 2-0 на користь команди Тайгерс. Тур з м'ячем. Тур віддає приховану передачу, але розібрався Володимир Гриненко з цією передачею. Гриненко один з лідерів команди Нутрилайт. Зараз проти нього Даніл Руденко. Ну, не зумів зараз Руденко розібратися з Гриненком. Сейф. Неймовірно зараз грає на останній лінії воротар Тайгерса Віктор Кракович. Поки я заглядував до турнірної таблиці, щоб познайомити вас із усією найсвіжішою інформацією. Станом на зараз команда Нутрилайт безапеляційно посідає останнє місце. Віктор Кракович ще один сейф від нього. Буде кутовий з правого флангу. Віталій Цолин його виконає. Саме після цього ми з вами продовжимо знайомство із турнірною ситуацією. Так от, у Нутрилайта може бути вже друга поразка поспіль, різниця м'ячів 3-9. Також із поразки свої виступи в цьому турнірі розпочала команда «Десант», яка сьогодні поступилася з рахунком 2-3. Ну, а для Тайгерса ця перемога також може стати першою у цьому сезоні. І різниця м'ячів 2-2, тобто перший поєдинок Тайгерс, як відомо, поступилися з рахунком 0-2. Зараз вони виграють із рахунком 2-2.
І цікаво, що станом на зараз 5 команд вже мають у своєму активі по 3 очки, однак лише 3 з цих 5 команд досі не втратили жодного залікового бала у своїх протистояннях. Аут заробляє Даніл Руденко. Руденко вкидає дуже потужно, ну надпотужно, навіть своїх гравців зараз перекинув Руденко. Чи тут порушення правил зараз було з боку гравця команди Тайгерс. Поспішає внутрі лайт. Ну, звичайно, треба рятувати цей матч, рятувати становище. Дуже непросте становище потрапила ця команда. Програє вона вже з різниці у 2 м'ячі. І зараз має на меті доставити, бодай, один м'яч до сітки воріт суперника у першому таймі. І не доставляє зараз черговий небезпечний постріл по воротам Віктора Краковича. Завдавав його Володимир Цолан, один з найактивніших, найнебезпечніших гравців внутрілайта у цьому поєдинку. Але і зараз він не поцілив у ворота. Ворота, що їх поки що надійно захищає Віктор Кракович. Атака внутрілайта продовжується. Віталій Цолан. Цолан зараз м'яч втратив. Ну, тут корпусом, звичайно, в грі корпусом, звичайно, Іван Климентів сильніший. Як бачимо, він і за статури такий більш потужніший, аніж Віталій Цолан із команди Нутрілайт. Тому я думаю, що дуже непросто буде Віталію Цолану впоратися із 17 номером команди Тайгерс. А тим часом Андрій Величко віддає передачу на свого капітана. Це Ходак. Ходак б'є в дальній кут. Цілив зараз Ходак, але м'яч розминувся зі стійкою. Серцем атаки є Ходак у Тайгерсів. Ми це з вами вже побачили. Хоча він в цьому матчі ще не забивав, але намагається докласти максимум сил до того, щоб провести третій м'яч для своєї команди. І навіть попри те, що він ще не відзначався, дуже корисним є для команди Тайгерс ось цей гравець Максим Ходак. У нього 7 номер на футболці. Ось саме зараз Ходак з м'ячем приймає технічно на груди, зберігає м'яч для своєї команди Ходак. Ну, з технікою добре. Розібрався зараз із Володимиром Цоланом Ходак, і вже навіть до своїх воріт зараз повернувся цей гравець. Ну, щось таке хитромудре зараз задумали Тайгерси, і м'яча в підсумку вони зберегли, але що тут? Арбітер зараз до себе кличе гравця команди Тайгерс. Уж не попередження буде, певно, неправильно провели заміну. Гравці Тайгерса вкидання готується зробити Іван Климентів. Климентів кидає, точно кидає зараз Климентів, і лише реакція Микити Ярмоли дозволила команді Нутрилайт зберегти свої ворота сухими, принаймні ось у цьому епізоді. Манаєнко в цьому матчі він уже відзначився, зараз він програв боротьбу Артему Журавлю. Націлені струсунути цей чемпіонат гравці Тайгерса. Зараз вони лідирують у поєдинку із Нутрилайтом. Та й, власне, і попередню зустріч, попри свою поразку, вони непогано провели. Можна забивати, ну не знаю, тут зараз Ігор Манаєнко взявся обігрувати всіх. Ні, воротаря він обіграти не зумів. Микита Ярмола продемонстрував зараз всю свою рішучість і не дозволив гравцеві команди Тайгерс відзначитись у своїх володіннях. Ну тут загрався гравець внутрі лайту, втратив м'яча. Манаєнко, дуже багато гравців довкола себе зіграв. Це помилка зараз внутрі лайту в обороні, просто фантастична. І така сама фантастична можливість була у Тайгерсів, щоб потроїти перевагу і забити третій м'яч ще до перерви. Але поки що не вдається Тайгерсу забити третій м'яч. Поспішає Нутрилайт провести, бодай, гол престижу в першому таймі. Веремій б'є дуже сильно і дуже неточно. П'ятий номер Нутрилайта пробиває. Тут ще зараз і кутовий вимагає Нутрилайтівці у арбітра зустрічі. Не знаю чому, чесно, не бачив. Там нічого. Руденко, вихід віч на віч, і Ярмола на місці. Ярмола рятує Нутрилайт. Ну якби ще не воротар ось Нутрилайта, то вже в першому таймі ми з вами побачили б, ну, мінімум 4 м'ячі у воротах Нутрилайта. Ну, але поки що лише двічі гравці Тайгерса відзначились у тих самих володіннях, які захищає, поки що які уміло захищає ось цей воротар. Попри те, що він уже двічі сьогодні пропустив. Віддають зараз гравці Нутрилайта м'яча своїм суперникам. Принцип фейрплей дотримано. Тур
Прострільна передача Турту. Ще й комбінація зараз класно вийшла внутрі в Тайгерса, вибачте, але передача вже в Тура точно не вийшла. Адресував він м'яча на Максима Ходака. Ходак ним заволодів, але вже із порушенням правил. Перша жовта картка в нашому поєдинку. На 18-й хвилині поєдинку її отримав Максим Ходак, гравець команди Тайгерс, капітан цього колективу, тобто ігровий ватажок Тайгерсів. У нас уже на гірчичнику висить Журавель. Ну, Журавель щас, зараз не знаю, що робив насправді цей гравець. Поспішив. Руденко. Тур. Тур зараз взявся обігрувати Микиту Веремія. І саме від Веремія м'яч полетів за межі поля. Тур. Тур перед своїм воротарським маневрує. Ну, так можна і доманевруватись до того, що твоя команда пропустить. І зараз вже в нас вихід у 4 в 3. Але не вдалося внутрі Лайту довести справу до кінця. Перехоплення. І Даніл Руденко виводив зараз на побачення з воротарем Івана Клементів. Але до Клементіва м'яч не дійшов. Перехоплення від Тайгерса є. Заробляє стандарт. Даніл Руденко, автор першого голу в цьому поєдинку. На 19-й хвилині двобою. Мають доконечну потребу Тайгерси забити ще один м'яч у першому таймі. Я думаю, що якщо цей гол таки відбудеться, то у Трилайта вже не буде жодних шансів на порятунок. Даніл Руденко біля м'яча. Там ще й Клементів позаду нього розташувався. Пробиває 25-й номер Тайгерсу. Невдало. Перехоплення. Контратака від Тайгерса. Журавель. Журавель на лівому фланзі. Треба віддавати передачу. Журавель зараз перетримав м'яча, я б так сказав. Заробив аут Журавель, але тим не менш, все могло бути небезпечніше, якби Журавель своєчасно дав передачу на партнера, який відкривався. Цолан. Це Володимир Цолан. Назад м'яч до Цолана не повертається. Перехоплення від Тайгерс. Манаєнко. Манаєнко зараз обігрався із гравцем команди суперниці. Журавель. І все, лунає в нас свисток на перерву. 2-0 на користь Тайгерс у першому таймі. Другий тайм матчу Тайгерс Нутрілайт розпочинається. Другого матчу у програмі другого туру чемпіонату Києва з футболу 6-6 зимового чемпіонату столиці. Прем'єрного турніру під егідою Асоціації масового футболу Києва. І зізнаюся, дуже такого цікавого і непередбачуваного. Тайгерс першу половину зустрічі виграв. 2-0. Даніл Руденко, Ігор Манаєнко відзначили в складі цієї команди. Зараз Гриненко. Гриненко б'є небезпечно, але голкіпер Тайгерса Віктор Кракович готовий до цього пострілу. Рятує свою команду від неминучого голу. Відразу тут дісталося на горіхи оборонцям команди Тайгерс після цього епізоду. Нутрілайт намагався зараз наростити небезпеку біля воріт команди суперниці, але порушив там правила саме гравець Нутрілайту. 14 номер це був Володимир Цолан. І стандарт зробила Тайгерс команда. Клементів виконав цей стандарт. Розіграв він, точніше, м'яча зі своїм партнером по команді Руденко. Віталій Цолан. Віталій Цолан перший на перехопленні. Класний гол, який забиває Нутрілайт. Володимир Цолан. Ну це просто фантастика. Дійсно красивий м'яч. На першій хвилині другого тайму відзначається Нутрілайт. І рахунок 1-2. Лише один гол зараз відділяє Нутрілайт від нічиєї. Ну і мінімум два від перемоги над командою Тайгерс. Дуже класно розпочала команда Нутрілайт другу половину зустрічі. Дуже активно розпочала вона другу половину зустрічі. І зусиллями Володимира Цолана вже один м'яч сквитала. Ну, я так розумію, що після цього голу Нутрілайт заграє ще активніше. Хоча, в принципі, не поступається в активності і команда Тайгерс, яка зараз готувала атаку. По центру там планувалася атака, але передача до партнера не дійшла. Зараз не зумів вже прийняти м'яча Даніл Руденко. Веде тут боротьбу Микита Веремій із капітаном Тайгерса Максимом Ходаком. І Ходак в цій боротьбі порушує правила. В Ходака попередження є. Ходаку не можна порушувати правила. Адже може відправитись на достроковий поєдинок і тим самим підвести своїх партнерів, підставити своїх партнерів у цьому непростому протистоянні.
А протистояння для його команди дійсно дуже і дуже складне. Попри те, що Тайгерс виграв перший тайм з рахунком 2-0 на старті другого поєдинку, на старті другого тайму Нутрилайт один гол відіграв, тобто тепер уже перевага Тайгерса мінімальна. Про склади команд. Колектив Тайгерс. У воротах Віктор Кракович, першу половину зустрічі провів блискуче цей воротар. 17 номер Іван Климентів, 10 Ігор Манаєнко, 25 Даніл Руденко, 3 Олександр Тур, 7 Максим Ходак, 69 Микола Давиденко, 9 номер Андрій Величко. Жовту картку у своєму пасиві має Максим Ходак, 7 номер. Команда Нутрилайт. Микита Ярмола, голкіпер. Польові виконавці 5 Микита Веремій, 13 Володимир Хриненко, 12 Артем Журавель, 18 Олексій Кириленко, 6 Михайло Курій, 3 Микола Хоменко. Атака Нутрилайт у сейф від Віктора Краковича. Пробував у нас 5 номер Микита Веремій. 8 Віталій Цолан, 14 Володимир Цолан, 11 Валентин Чермалих і 1 номер Микита Ярмола, голкіпер. Цієї команди, я вже казав, проводять цей матч арбітри Олександр Грицай і Олександр Сусленко. Іван Климентів передачу на фланг віддає. Дуже швидко намагаються проводити свої атаки гравці Тайгерса, але ось інколи вони поспішають і дуже незграбно розпоряджаються м'ячем. Як кажуть, поспішиш, людина смішиш, і ось інколи так і стається у команди Тайгерс. А сьогодні у програмі ігрового дня відбудеться, є заплановано ще один поєдинок. Він розпочнеться о 21:00. Зіграють у ньому команда Маракана і Сіавс. Дуже цікаві і амбіційні колективи. Обидва з яких виграли перший тур. Сіавс здолав поліцію Києва 1-0 і Маракана обіграла Тайгерс з рахунком 2-0. Перспективний штрафний заробляє Нутрилайт. Микита Веремій біля м'яча. Тут і Володимир Гриненко поряд. Одразу четверо гравців, ні, все-таки троє гравців у стінці. Виставив Віктор Кракович, розбігається Веремій і забиває Веремій. Не знаю, що там будував голкіпер, що за захисний такий мур, але він розсипався ось перед цим пострілом Микити Веремія. Він не встояв і рухнув. 25-та хвилина поєдинку, рахунок нічийний, 2-2. Не знаю, про що там розмовляли, про що там спілкувалися гравці Нутрилайту під час перерви, але на другу половину зустрічі вони вийшли максимально налаштованими, максимально мотивованими і відіграли обидва пропущені ще до перерви м'ячі. І тепер уже 2-2 рахунок. Нутрилайт і Тайгерс мають у своєму активі станом на зараз по одному очку, але Тайгерс у турнірній таблиці станом на зараз розмістився вище, адже краща різниця забитих і пропущених м'ячів у цієї команди. Зараз ще один постріл по воротам Тайгерс буде кутовий. Розіграли ці кутові гравці Нутрилайту. Віктор Кракович поспішає, але не точно передачу він віддає. Микита Веремій вдало зіграв на перехопленні. Володимир Цолан. Цолан проти опонента сам віддає передачу на Журавля. Журавель не б'є, зате б'є інший гравець Нутрилайта. М'яч летить повз ворота. Зараз м'яч позрадницький для виконавця цього удару полетів повз ворота, але не засмучується восьмий номер Віталій Цолан. Він битиме ще, я це знаю, я це бачу. Я бачу налаштування команди Нутрилайт саме в другому таймі, що ця команда не збирається ділитися очками із, зі своїм супротивником. Тим паче, що Нутрилайт має значно більший досвід за своїми плечима, досвід виступів у турнірах під егідою АМФК. Нутрилайт традиційно змагається у чемпіонаті Києва з футболу 6-6, тому і до цього газону саме гравці Нутрилайту краще призвичаїлися. І більший турнірний досвід за їхніми плечима, про це я вже казав. Побачимо, що допоможе турнірний досвід Нутрилайту у цьому поєдинку із командою Тайгерс. Адже за Тайгерс виступає дуже і дуже багато молодих і перспективних виконавців, які, щоправда, поки що дають гідний бій Нутрилайту. Володимир Цолан передачу віддає, встигає зараз Віталій Цолан пробити, встигає він зараз до м'яча, обікрав він зараз, точніше оббіг він свого опонента і спромігся завдати удару, заробив для своєї команди кутовий. Микита Веремій, звичайно, звідси не битиме.
Веремій віддає передачу на Журавля. Журавель технічно, здавалося, звільнився від опіки опонента, але до останнього Ігор Манаєнко в тому епізоді зіграв, блискуче зіграв Манаєнко і не дозволив себе обікрасти гравцеві команди Nutrilite. Журавель один з найактивніших у складі своєї команди, віддає передачу на п'ятого номера на Микиту Веремія. Веремій на фланзі, Веремій пробиває, м'яч летить повз ворота. Микита Веремій з дальньої дистанції наважився пробити, м'яч розминувся із воротами. Ну, на щастя, на фарт пробивав зараз Микита Веремій, але фарт в цьому епізоді від нього відвернувся. Віктор Кракович тим часом вибиває вже від своїх воріт, але не точно вибиває, перехопив цю передачу Олексій Кириленко, наддосвідчений. Кириленко віддає точну передачу на Володимира Цолана, але Кракович, ну Кракович зараз прекрасно зіграв. Розповів він зараз своїм партнерам, що не варто імітувати боротьбу, треба грати у футбол. Не точно зараз йде Кракович, знову перехопив м'яча Олексій Кириленко, віддав на восьмого номера, Віталій Цолан пробиває, знову позворот, летить м'яч після пострілу цього гравця. Ну, певно, хоче він наздогнати у реєстрі бомбардирів свого брата Володимира Цолана, адже Володимир Цолан в цьому матчі вже відзначився голом, Віталій Цолан досі не відзначився. Така заочна суперечка, класну комбінацію зараз Тайгерс розіграв, можна бити, Олександр Тур пробиває, влучає зараз гравця команди Nutrilite, попри те зараз ще й влучає у воротаря Олександр Тур. Тут одразу двоє гравців Nutrilite лежить на газоні. За 11 хвилин до фінального свистка. З Кириленком все добре. Кириленко там трішки пострибав. Готовий він до продовження боротьби. А от із голкіпером справи трішки гірші. Надає допомогу воротареві Nutrilite лікар цих змагань. Микола Біляєв чаклує він над рукою воротаря. Ну, звичайно, це головний козир гравців цього амплуа. Все гаразд із голкіпером. Завдяки майстерним діям лікаря цих змагань аут кидає команда Тайгерс, але невдале завершення цього ауту. Команда Nutrilite розпочинає атаку від своїх воріт. Кириленко. Кириленко ризикував зараз, віддаючи таку передачу, адже Максим Ходак мав усі шанси, щоб перехопити м'яча. Та, власне, тут і воротар дуже ризиковано грає. Олександр Тур. Тур з м'ячем, Тур проти Журавля. Журавель у підкаті вибиває м'яча за межі поля. Журавель вирішив не ризикувати, не відпускати від себе далекого гравця команди Тайгерс. Тур. І буде ще один аут. Вкине його Іван Климентьєв. Клементів кидає, але кидає він гравця команди Nutrilite на Кириленка. Журавель так технічно виставив ніжку, забрав м'яча до себе і віддав передачу. Але віддав передачу він на свого суперника Клементів. Класну передачу дає Клементів, але Максим Ходак зараз змарнував просто фантастичний момент для того, щоб вивести свою команду уперед. Ну, не знаю, чого зараз не вистачило цьому гравцеві. Можливо, впевненості у собі, а можливо, віри в те, що м'яч таки до нього дійде. Володимир Цолан з м'ячем. Володимир Цолан загрався, віддає передачу. В нікуди віддає передачу цей гравець. Максим Ходак на перехопленні. Віталій Цолан втратив м'яча. Класно зараз з ним розібрався гравець команди Тайгерс. Максим Ходак на фланці, віддає передачу на третього номера. Забиває Тайгерс, забиває Олександр Тур на 30-й хвилині поєдинку. Рахунок стає 3-2. 3-2 рахунок на користь команди Тайгерс у цьому поєдинку. Перший гол Тайгерса у другому таймі і одразу такий важливий м'яч, адже саме він вивів Тайгерс уперед у цьому поєдинку. Нагадаю, що Тайгерс двічі відзначився у першому таймі, а і одного разу, ось саме цього разу у другому таймі, натомість Nutrilite обидва свої м'ячі провели саме по перерві. Однак є ще 9 хвилин у Nutrilite для того, щоб спробувати врятувати цей поєдинок. Тим паче, що різниця в рахунку не така велика, усього лише один гол складає цю різницю, цю перевагу команди Тайгерс. Ну, Володимир Цолан зараз вирішив зробити фінт Зідана і не вийшов у нього зараз марсельська рулетка цей фінт у гравця команди Nutrilite.
І знову на газоні хтось із гравців команди Tigers. Ігор Манаєнко готується виконати стандарт до воріт дуже і дуже далеко. Намагатиметься, звичайно, знайти шпирину Манаєнко. Пробиває Манаєнко вище воріт. Вище воріт б'є Манаєнко. Поспішає Нутрилайт розпочинати свою атаку своєї команди. Ну, звичайно, треба їм рятуватися. Володимир Цолан втрачає м'яча. Клементів. Клементів блискуче зараз на фланзі. Клементів віддає передачу на свого партнера, але до партнера м'яч не доходить. Ігор Манаєнко зараз не порозумівся із Іваном Клементівим. Давиденко. Давиденко на фланзі. Розвиває швидкість Давиденко. Підслизнувся зараз Іван Клементів. Ну, це на щастя для команди Нутрилайт. Кутовий дуже швидко розіграли Тайгерс. Кириленко. Не доходить м'яч до Журавля, зате доходить до Володимира Цолана. А тут вибиває просто таки в аут Олександр Тур. Не ризикує третій номер Тайгерс. Ну, звичайно, не можна було в цьому епізоді ризикувати і давати простір біля своїх воріт гравцям команди Нутрилайт. Володимир Цолан. До нього м'яч не доходить. Клементів вибиває вперед. Ну, не знаю, навіщо було зараз вибивати в такій простій ситуації. Дарувати м'яча Нутрилайту, який знає, що робити із м'ячем у тій або іншій ситуації. Манаєнко. Заробляє аут 10-й номер команди Тайгерс. 7 хвилин ще грати у цьому поєдинку. Ні, все-таки Манаєнко поверне м'яча на Олександра Тура. Тур кидає. Давиденко. Давиденко веде боротьбу з двома гравцями Нутрилайту. Відкривається зараз Давиденко, але не пробиває Давиденко. Не знаю зараз, чому не наважився на удар Микола Давиденко. Адже він був на ударній позиції і мав усі шанси, щоб стати героєм цього поєдинку. Адже його гол мав усі шанси стати переможним. Володимир Цолан, попри те, продовжує вірити в те, що його команда зможе врятувати цей поєдинок. Тур. Манаєнко. Давиденко. Манаєнко. До Давиденка м'яч не доходить. Журавель про це подбав. Атака другим темпом готується у команди Тайгерс. Кракович віддав на свого партнера. Ось така техніка інколи заважає команді будувати якісно свої атаки. Володимир Цолан. Володимир Цолан проти двох. Віддає передачу на Журавля. Журавлеві також важко пробувати. Він влучає у Клементєва. Тут Клементів намагався зараз зачепити. Журавля. Журавель у підкаті. Так, ну це порушення правил. Шість хвилин. Ще грати учасникам цього поєдинку. Микола Давиденко виконуватиме стандарт від центру поля майже. Розбігається, б'є і дуже небезпечно зараз б'є Микола Давиденко насправді. Голкіпер, здавалося, пильнував. Голкіпер все бачив. Але це, здається, з коментаторської позиції. Хто його знає, як там було на футбольному полі. Журавель. Журавель проти трьох віддає класну передачу на свого партнера, але не зумів зараз Віталій Цолан довершити задом свого партнера. І Віктор Кракович вибиватиме м'яча знову від своїх воріт. Максим Ходак. Кракович. Кракович вперед. Буде аут. Ні, там навіть кутовий. Кутовий на користь Тайгерса. І буде ще один кутовий. Ні, м'яч зберігає зараз гравець Тайгерса у грі. Клементів блискуче зараз відіграв в обороні. Давиденко віддав передачу на Максима Ходака. Ходак технічно пританцьовує перед м'ячем. Ходак доставляє таки до свого партнера, але тут максимум витиснув Віталій Цолан з цього епізоду. Виграв м'яч для Нутрилайту, пробиває Цолан, відбивається Тайгерс. Друга спроба. Друга спроба від Нутрилайта. Атака другим темпом. Олексій Кириленко. Володимир Цолан. Володимир Цолан проти опонента. Не дають зараз пробувати Володимиру Цолану. Зараз можна помилитися. Зараз мали усі шанси. Зараз
Команда «Нутрилайн» мала усі шанси, щоб помилитися, але вистояв ось цей гравець, вистояв захисник. І не втратив м'яча у небезпечному епізоді. Це Віталій Цолан. Зараз саме він веде боротьбу із 25-го номера з Данілом Руденком. І Цолан виграє цю боротьбу. Веремій, Журавель, Володимир Цолан, знову Журавель. Журавель пробиває, зараз не зумів зафіксувати м'яча Віктор Крукович з першої спроби. І розпочинає вже він атаку своєї команди, дуже потужно на Величка. Зараз міг бути просто шедевральний гол, якби голкіпер влучив у Величка, від Велички м'яч залетів у ворота. Кутовий. Подасть його Олександр Тур. 3 хвилини до фінального свистка. Вже готові розминатися гравці «Маракани», саме вони наступним вийдуть на ігровий майданчик. Руденко! Руденко пробиває невдало і так само зараз невдало б'є Андрій Величко. Веремій. Веремій проти Руденка. Веремій проти Руденка. І Веремій до останнього бореться, зберігає м'яч для «Нутрилайта». Журавель. Веремій. Можна бити. І забиває 5-й номер «Нутрилайта». Забиває Микита Веремій. Оформлює він дубль на 38-й хвилині поєдинку. Рахунок стає 3-3. Ось так. Все-таки спромігся «Нутрилайт» врятувати цей поєдинок. Спромігся він на стамбульське диво, яке свого часу спромігся Ліверпуль, ну в нашому випадку це, звичайно, не стамбульське диво, це диво міста спорту, а ось це диво дійсно. Микола Давиденко забиває, 39-та хвилина поєдинку. Тайхерс виходить уперед. Тайхерс, щойно пропустивши, одразу забиває м'яча у відповідь. Ну це дійсно щось, це просто неймовірний матч. І Микола Давиденко виводить свою команду уперед. 4-3 рахунок за хвилину до фінального свистка. Тайгерс близький до того, щоб набрати свої перші 3 очки в цьому сезоні. Ну, а «Нутрилайт» знову таки опиняється над прірвою. «Нутрилайт» зараз ризикує програти свій 2-й поспіль поєдинок. Кириленко. Помилки в «Нутрилайта». Можна атакувати. Зараз атакує Тайгерс. Ну, фолу тут немає. Продовжує перебувати на газоні Кириленко. Зараз розберемося, що там трапилось. Час зупиняємо. Залишає поле Олексій Кириленко, продовжує йому надавати допомогу, чаклує над ним лікар Микола Біляєв. «Нутрилайт» тим часом і без Кириленка зараз намагається провести результативну атаку. Поспішає зараз Веремій із передачею, помиляється, а от буде для колективу «Тайгерс», для колективу, який може здобути перемогу у цьому поєдинку, першу для себе перемогу у сезоні. Попередження отримує 9-й номер «Тайгерс» Андрій Величко. Це 2-е попередження у пасиві команди «Тайгерс». Веремій кидає аут, і зараз яким близьким був Володимир Цолан для того, щоб зробити рахунок 4-4 і оформити дубль у складі своєї команди, але не вдалося зараз Володимирові заштовхати м'яча до сітки воріт Тайгерса в цьому епізоді. Ходак передачу віддавав зараз на Олександра Тура, але до Тура м'яч не дійшов. Хоча міг і сам зараз пробувати Максим Ходак, не знаю, чому він не наважився на цей постріл. Великими силами обороняється Тайгерс. Журавель.
Гриненко, знову Журавель. Журавель на вогневий рубіж вибігав, але Івана Клементєва не обіграти так просто. Стандарт. Штрафний удар у нас зараз відбудеться. Заробив цей штрафний Іван Клементєв, 17 номер команди «Тайгерс». Основний час у другому таймі вже завершився, пішов доданий арбітром час. Зізнаюсь, не знаю, скільки додав арбітер до другого тайму. Стандарт, помиляється воротарі, добиває м'яча в сітку Максим Ходак. Все, на цьому завершується поєдинок. Завершується матч перемогою. Перемогою команди «Тайгерс». Не знаю, що тут за штовханина зараз на футбольному полі. Все має бути добре. Це футбол. Емоції треба тримати при собі. Зараз арбітр може ще декілька гравців вилучити. Навіть по завершенню цього поєдинку. Восьмий номер. Внутрі Лайта отримує попередження. Це Віталій Цолан. А тут ще й червону картку отримує у нас гравець команди «Тайгерс». Ось це вже цікаво.